Голосували та били в каски. Сьогодні під стінами Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, зібралися обурені працівники. Робітники вимагають підняття зарплатні. Аби це сталося, потрібно підвищити й тарифи. Тож, що змусило комунальників вийти на вулиці? Далі продовжить наша Ірина Кондрачук. Жінки крутять гайки, поки чоловіки на заробітках. Комунальниця Жанна розповідає, колись її професія була престижною, а зараз на роботі ледь кінці з кінцями зводять. Коли влаштовувалась на роботу 20 років назад, я півроку ждала чергу. Це було престижно працювати в газовій галузі. Ситуація сягнула критичного рівня. Комунальники запевняють, останні 5 років тариф на розподіл зарплати працівників просто не розглядається. Люди масово покидають свої робочі місця. Сьогодні зарплати наших працівників у деяких навіть не дотягують до мінімальної зарплати по країні. У слюсаря другого розряду, скажімо, зарплата 3600 гривень, це з податками, а на руки він отримує 2995. Як на такі гроші можна прожити? Останні 4 роки в нас розрахувалося 30 тисяч чоловік приблизно. Нові люди не приходять, тому що на таку зарплату молодь ніколи не піде. Газовики запевняють, не живуть, а виживають. Та наголошують, фахівців у галузі критично не вистачає. Ми, направду, на свою зарплату дуже багато працюємо, тому що дійсно мало кадрів, ніхто не підміняє. Третього розряду жінки. Хіба жінка може крутити гайки? А тоді, якщо десь якийсь виток газу, хто винен, газівники? Як жінка може крутити гайки? Це сором для чоловіка, 4,5 тисячі зарплати. Ганьба! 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 Річні обіцянки зводяться до сталих 56 копійок тарифу, які йдуть з проплат українців на загальні потреби газовиків. У той час, коли вся країна сплачує лишень за куб газу у 14 разів більше. У нас нехватка кадрів, нам немає кому обслуговувати ці мережі. І вже мова не йде про те, скільки буде коштувати газ. Чи за європейською ціною, чи за неєвропейською. Може статися ситуація, що не буде кому ці мережі обслуговувати. Проте нас не чують. Ми 5 років переписувалися. Нас кормили обіцянками. Та ігнор триває. До людей на мітинг так ніхто й не вийшов. Ба більше, у цей час в керівному органі за розкладом мала засідати комісія. Та почувши про акцію, усі розбіглися. А саме засідання чомусь перенесли. 2 тижні назад ми зустрічалися з Кривенко, безпосередньо наша ініціативна група. Я просив її, що назвіть мені дату, коли буде розпочата процедура перегляду наших тарифів. Вона пообіцяла до кінця червня цього року. Сьогодні вже 2 липня, поки що ніяких змін немає. Працівники бідкаються, адже коштів не вистачає навіть на забезпечення вчасних ремонтів та укомплектування робочих служб. І попереджують, рано чи пізно настане момент, коли на виклик 104 просто нікому буде їхати. Ірина Кондрачук, Володимир Лисов. Новини «Правда тут».